Что за лето у нас? Каждый день дожди. Вот такие озера у нас уже. Гром гремит, дождь. У-ху! Пиши, пиши. Дерево как качается. Такие деревья опасные. Если свалится, то завалит наш дом. А град будет? Спустился такой дождь. Разбушевала сегодня погода. Там дерево колбасит вообще. Ого! Ё-моё! Блин, как они качаются опасно. Посмотрите, целый ураган. Что это за погода? Ё-моё! Ого! Что сверкает! Прямо над нами! Меня что-то это дерево пугает, настораживает. Очень сильно его шатает, очень сильно он близится к нашему дому. О, тут уже моря побольше у нас. Озера. Такое оно шумное. Зато так пахнет дождем или мокрой землей. Он сейчас грохнет опять. Нормально. Так, грохнет сейчас. Ой, что-то оно уже вообще над нами, так это все. Он может и свет вырубить. По-моему, уже град идет. Да, уже есть маленький град. На камере не видно, но уже... Ой, чуть блынуло, опять грохнет сейчас. Классное лето. Ну, дожди каждый день, но вот такой вот ливень сегодня не на первый раз на нашем районе. Стена, просто стена дождя. Слышно, по карнизу град бьет. Ого! Пока стояла, тут уже озеро все больше и больше стало, смотрите. Так темно сделалось. Что он не уменьшается. Опять грохнет.
Что-то это дождь надолго. Он у соседей как с крыши льет. Прямо лучи такие серьезные. Он со стока как льет сильно. С крыши. Море такое вообще. Так вот, за 10 минут такое озеро на Руслан впевнений, їх затопило через несправність водостоків на самому проспекті Перемоги. Каже, після капітального ремонту магістралі вода з дорожнього полотна постійно стікала у підземку. Дорожника асфальт уклали, а про зливну каналізацію ніхто не подбав. Тож нині цей перехід на Шулявці вражав своїм виглядом. Ого! Льоля, ти видиш, що це? А це вже дорогожичі. Цей тунель трохи більше місяця. Нашому району більше всього досталось. Та сьогодні він перетворився на Венеційський канал. Ого. Не витримав зливи граду та великого потоку води і ось цей міст на перехресті Теліги та Кирилівської. Його теж ремонтують. Та під вечір злива знову затопила Київ. Вона йде і зараз, і фактично повністю паралізувала рух транспорту в обидва боки. Цього літа це зараз фіксується фактично рекордна кількість балів. 9 балів. Такого не було протягом цілого літа. І вже люди знову очікують великого потопу. В переходах ховають свій крам. Потужна гроза і сильні пориви вітру ламали дерева, рекламні щити. Кілька з них потрощили автомобілі. Даних про жертв наразі немає. Міська влада поки все спихає на надто сильні зливи. Мовляв, каналізація просто не справляється. Але те, що затопило Лівобережку чи Дорогожичі після ремонту, поки не коментує. Лише обіцяє зливостоками зайнятися серйозно. Вирує стихія і в регіонах. Сильні дощі накрили Запоріжжя. Там сьогодні випала місячна норма опадів. Потужні зливи вирували і в Херсоні. У Вінниці ж підтопило цілий мікрорайон. На Прикарпатті піднімається рівень води у річках. У гірських районах попередили про загрозу утворення селевих потоків і оголосили штормове попередження. І покращення погоди